сказати, але я себе за тому. На повісті. Та я поняв. Я поняв, кажи, що така пауза. Жарт про мужський половий орган, це доводиться. Та ні, я хотів сказати просто на волосатому тролері, так нічого такого. Це одне і те ж. Хорошо, на волосатій пілотці. Трішки друге. Сенс один і те ж. Ніхуя. Ага. Що ялда, що дирка трошки різна. А, я зрозумів, про що ви. Сер. Ліно, 52 тисячі опиту накопити для того, щоб купити топовий ствол, це, звісно, да, епічно. А подожди, ну що ти робиш, сука, даун, блядь, їбаний, блядь, пішли нахуй, блядь, фотошопік, блядь, сука, твердрот їбав фотошопний, сука, гандон їбаний, блядь, підер обоссаний, блядь, щоб той сраку їбали, нахуй, блядь, йобок, додік, нахуй, демон, сука. Чорт галімий, блядь. Дуже великий шанс був, що, блядь, хуйну, блядь, по Скорпіонові. Нєт, блядь, цей уйобок єбаний обоссаний галімий. Та, блядь, недаром воно швед єбаний. Я щось прослухав, що ти там сказав? Кажу, що він швед єбаний. Не ти. Удас, блядь. Вася, та я, блядь. Єбать, нахуй! 913, смакота. Ляпота. Ей, су. А дай я ближче під карту. Я просто це люблю цю гру. М103 відстрілює мене, коли я навіть не свічусь. Ну, попробую по фазі попасти. Ну, блять, то, звісно, там 50 на 50 зовсім. Не попав. Броня. Фугас. Ах ти хуй. Зараз я ВП-шки заряджаю. Але ж, блядь, 913 скорпіонові. Смакота. Ляпота. А ми все стоїть. Так, ага. Що вважай. Я вважаю. Я перетаплю. І вважаю, і в'їжджаю. Хочу в фази покошмарити, блядь. Блядь, перейоб. Ну, а ці, урод. Сука, ёбаный прицел, ты попадешь нахуй чи ні? Не влучив броню. Моя гусля, кидайте по ньому. А він сібався. Що? Постріл наче шо? Шо? Хай поки кидешиться. Начесав. Так не наче, бля, братан, тут 350 метрів в секунди польот снаряда. Варти, сука, від 500, блядь. Тут 350 метрів, блядь, фугас. 354 метри. Це ж пиздець. Пішеніть.